Ну, полихає, їх багато. Світ шахтера, да. То це горить нахрен. То башня та стоїть, а за неї не видно водяна. А то це там новий, не новий, а Охрененно разгорается, конечно. Хорошо горит. та страшне. Так все-таки не садик, да? Ні, це не садик. Садик от стоїть, от бачиш, от склад і зразу Ага. от садик кирпич. Так оно может и перекинуть. Да? Ні, через річку не перекинуть.